Священники Львівського деканату провели День духовного відновлення в тіні святого Папи Римського. Зустріч відбулася 30 квітня на парафії святого Яна Павла ІІ у Львові. Разом із адміністратором парафії отцем Лукашем Лесніком священники відслужили спільну Євхаристію. Проповідь до співбратів у священстві виголосив духівник Львівського деканату капуцин отець Казимир Гузік. Також священники разом молилися про надію для народу України, про силу і перемогу для нашої держави. Після спільної молитви священники обговорили душпастирство у парафіях деканату, а також планували спільні подальші ініціативи євангелізації. Але то не є квестія власне нашого ксєнця Кшиштофа, він є з костіля католіцького. Мене дивувало, як ви трансмісію, наприклад, з Ясної Гори, пастан буде